Студії новин Андрій Паньків. Вітаю вас. Галицька райдержадміністрація, Нацполіція та екоінспекція проведуть перевірку законності будівництва свиноферми між селами Насташине та Конюшки у Галицькому районі, проти якої виступили місцеві жителі, заблокувавши дорогу Львів-Івано-Франківськ. Про це сказав сьогодні під час наради голова облдержадміністрації Денис Шмигаль. За жителями села Насташине Галицького району, які протестують проти будівництва свиноферми між селами Насташине та Конюшки, голова облдержадміністрації зустрінеться у вівторок, 3 вересня. Більше розповість Тетяна Куліковська. Начальник департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Іван Андріїшин розповів, що вчора поспілкувався з людьми, які перекривали у знак протесту дорогу Івано-Франківськ-Львів. Люди категорично проти. У залі було приблизно 200 чоловік. Розмова була дуже важка. Значить, там було закиди до різних служб, чому вони не реагують. Там ми бачили розпочаті роботи, так звані підготовчі. Значить, частина знятого верхнього шара ґрунту під дороги. Значить, десь приблизно прокопано більше 100 метрів траншеї під будівництво огорожі, а також побудовано приблизно 15 метрів огорожі. А також завезено відповідні будівельні матеріали. Там ліс, цегла, є два екскаватори. За словами Івана Андріїшина, дозвільних документів власники на будівництво свиноферми не мають. Єдине є підготовлено і підписано розпорядження Галицької районної державної адміністрації про на дозвіл розроблення детального плану території, на якій планується будівництво свинокомплексу. Начальник обласного управління поліції Володимир Голубош каже, що його підопічні проведуть перевірку. Проведемо огляд місця події, зафіксуємо стан справи, ту площу, яка площа, якої знята шар. Вчора ваші служби і все зробили. Слухайте, ви не перебувайте. І ми будемо мати реальну картину. Залучаєте екологічну інспекцію і Держгеокадастр для того, щоб там експертно визначити нанесений збиток, визначити там розміри того всього і правомірність цих всіх дій. І тоді вже там буде визначено, яка відповідальність наступає. Розпорядження ми змінюємо, зобов'язуємо їх рухатись в частині громадських слухань. Нагадаю, дорогу Івано-Франківськ-Львів у селі Насташине Галицького району розблокували вчора о 12:30. Приблизно 150-200 людей від ранку протестували проти будівництва свиноферми. Як розповів сільський голова села Насташине Іван Драгун, протестуючи домовились з представниками облдержадміністрації вивчити питання будівництва свиноферми. Тетяна Куліковська, новини на Суспільному, Прикарпаття. Апеляцію Івано-Франківської міськради щодо позову жителів мікрорайону Каскад не будувати поблизу їхніх будинків школу у межах вулиць Василя Стуся 24 серпня апеляційний суд у Львові відхилив. Засідання відбулось у вівторок 27 серпня. Про це нам сьогодні телефоном повідомив позивач житель Івано-Франківська Мирон Максимів. Суд відбувся у складі трьох суддів, були представники міської ради, кількості трьох чоловік, значить, то є юрист, представник департаменту архітектури і містобудування, ну і третій, ті, що були в суді першої інстанції. Судді, вислухавши аргументи всіх сторін, в кінці сказали, хай міська рада комунікує з громадськістю, бо то, що основне було питання, то ж без людей, то все, там, тихаря, вони там домовилися десь там, забудівники там. Гадаю, питання про будівництво школи на місці озера в мікрорайоні Каскад, що на перетині вулиць 24 серпня Василя Стуса, виконавчий комітет міської ради розглянув 25 квітня минулого року. Тоді на засідання прийшли жителі мікрорайону, які проти такого будівництва. Ініціатива будівництва належала секретарці міської ради Оксані Савчук. 31 липня минулого року на сесії міської ради затвердили рішення про будівництво нової школи на місці водойми мікрорайоні Каскад. За проголосували 27 депутатів. А 9 липня 2019 року окружний адміністративний суд Івано-Франківської області задовільнив позов власників земельних ділянок у мікрорайоні Каскад, що в Івано-Франківську.
Велозаїзд «Бачу, можу, допоможу» о 9:30 ранку сьогодні стартував з Івано-Франківська. 24 учасники, половина з яких незрячі, на 12 тандемах прямують до Берліну. Сьогодні планують доїхати до Рогатина, завтра – до Львова. Загалом за три тижні учасники проїдуть близько 1000 кілометрів. Як вирушають у дорогу велосипедисти, бачила Наталія Олексієнко. Учасник з проблемами зору Олег Шпай та волонтер з Дюссельдорфу Мартін Вонде перші братимуть участь у такому заїзді. Обидвоє вчилися їздити на тандемі вже в Івано-Франківську, готуючись до подорожі. 30-річний Мартін Вонде був в Україні в 2011 році. На батьківщині вивчає соціальну педагогіку, проходив практику в інституті для людей з інвалідністю. Чудовий проєкт. Ми подорожуємо трьома країнами. Ми їдемо за кордон. Це інклюзивний проєкт. Це соціальний проєкт. 23-річний Олег Шпай зі Львова дізнався про велоподорож із соцмереж. Розповідає, що з Мартіном познайомились в Івано-Франківську. Каже, що в спілкуванні проблем не виникає, довіра один до одного з кожним днем збільшується. Це дуже хороша можливість познайомитись з багатьма людьми, познайомитись з іншими культурами, і, власне, тому я і погодився. Був в Туреччині, наприклад, не так давно, але не був в Польщі і в Німеччині поки. Співорганізаторка велозаїзду Вікторія Лучка розповідає, що 24 учасники подорожі в кожній з трьох країн проведуть по тижню. Сьогодні велосипедисти обідатимуть біля містечка Галич. Загалом же зупинки будуть на вимогу та за необхідністю. Вдень планують проїжджати від 50 до 100 кілометрів. Сьогодні ночуємо в Рогатині, завтра вже ночуємо у Львові, будемо мати дві днівки у Львові. За той час зможемо трохи погуляти містом, подивитися, зайти в музеї на екскурсію. Цей шматок дороги насправді дуже складний, тому що він горбистий. Тому плануємо, що сьогодні легко не буде. А для наших велосипедистів, більшості з них, це такий вперше долати якусь більшу відстань на тандемі або взагалі відстань на тандемі. Багато з них, хто вперше сів на велосипед в житті, тому це такий дуже важливий день і дуже складний день. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 271 дитина навчатиметься в опорному навчальному закладі Замолинецький ліцей Матиєвецької об'єднаної територіальної громади, що на Коломийщині з початку цього навчального року. Про це вчора повідомила директорка ліцею Світлана Юзюк. Чи готові в ліцеї до нового навчального року, вчора дізнавалась Ольга Клим. Замолинецький ліцей став першим опорним навчальним закладом на Коломийщині та має ще три філії – у селі Матеївці, Семаківці та Перерив. У Замолинцях вчитимуться діти з восьми ближніх сіл, розповідає директорка ліцею Світлана Юзюк. За її словами, до початку навчання тут майже готові. Поки основною проблемою, каже, є підвезення дітей до школи. Ми очікуємо на шкільний автобус, ми її вирішуємо всіма можливими способами, десь батьки допомагають, десь спонсори допомагають, ну, чекаємо на покращення. Якщо брати наш опорний тільки заклад без філій, то зараз у нас є два других класи і набрали один перший клас. У другому класі 17 діток тут і за 22 набираємо перший клас, таких вже очікуємо. Після садочка ми вже їх добре знаємо. Світлана Юзюк розповідає, ліцей забезпечений всім обладнанням за програмою нової української школи. У природничо-математичних класах є 6 мультимедійних дошок, 15 мікроскопів. В одному із двох класів інформатики цього року встановили 10 нових комп'ютерів. Облаштували в школі й інклюзивний клас, в якому цього року вчитимуться троє дітей. Гроші для ремонту і переобладнання взяли з обласного бюджету та з бюджету ОТГ, каже голова Матиєвецької громади Петро Книшук. Нам виділено вже 6 спецкласів, до кінця року буде ще один спецклас, лінгвофонний, автобус буде виділено. Крім того, ми капітально відремонтували, зробили теплий туалет, додатково ще один. Ми капітально відремонтували їдальню, окультурили подвір'я школи. Ми стараємося всякими методами стимулювати наших освітян. Яким методом? Значить, стараємося закуповувати додаткове обладнання для
класів, де наші освітяни, переможці, вчитель року, чи брали участь в тому конкурсі. Крім того, ми стимулюємо наших дітей. Адже на сьогоднішній день для тих дітей, які виграли олімпіади чи в області, чи в Україні, для них є спеціальні стипендії голови об'єднаної громади. А це Матиєвецька гімназія, яка стала однією із трьох філій опорного навчального закладу у селі Замуленці. З 2 вересня тут навчатимуться 148 дітей, говорить завідувачка Матиєвецької гімназії Марія Корбутяк. До нас належить ще Перерівська початкова школа, в якій є 19 учнів. Ми набираємо перший клас, маленький порівняно з минулим роком, ми маємо 6 і 8 відповідно дітей. Діти отримали дидактику, всю забезпечено і отримали комп'ютерне забезпечення поки станом на сьогодні. Начальниця відділу освіти, молоді і спорту Матиєвецької ОТГ Світлана Головань каже, найбільшою проблемою громади у сфері освіти є нестача освітньої субвенції. Пов'язана вона із тим, що та певна кількість здобувачів освіти, яка припадає на кількість педагогічних працівників, вона є несумісною. Але ми не зможемо нічого зробити, бо це є малі за кількістю саме початкові школи. А початкова школа, вона має бути в кожному селі. І тому от саме в цьому і в нас проблема. Радниця Центру розвитку місцевого самоврядування Марія Баран каже, цього року на Прикарпатті створили 2 опорні школи. За її словами, створення опорних шкіл є важливим для розвитку ОТГ. На Прикарпатті опорні школи створюються не для кількості, а для якості. Тому вони подали на участь у конкурсі Департаменту освіти, науки, молодіжної політики нашої адміністрації, стали переможцем конкурсу і досягли значних результатів. І чому це є кращою практикою, як для мене? Ну, по-перше, об'єднання села. Ви побачили, що такого ще не було в нас на Прикарпатті, щоб опорна школа була створена не в центрі об'єднаної територіальної громади селі Матеївці, так, а це Замолинецький ліцей став опорною школою. Ольга Клим, Василь Скрипка. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Ну і зустрічі з мандрівником з Аргентини Себастьяном Ешналіком відбудеться сьогодні в Івано-Франківську. Розпочнеться вона о 18:30 у книгарні «Є». Більше про це розповість модератор подій у книгарні Василь Кімейчук. В основному це буде розповідь про подорож і про культури, які він впізнав протягом своєї подорожі, про економність самої подорожі, як півтора року все-таки людині ж якось потрібно було фінансово не сплановувати. Його подорож почалася із найпівнічнішої точки світу, міста Ушуая, і до полярного сяйва. На презентації буде присутня перекладачка, тобто буде вестися прямий переклад з іспанської. Це поки всі новини. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже о 17 годині. На все добре.